Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. З 1 вересня в Україні буде відключено аналогове мовлення. Телеканали вестимуть його у цифрі. Населенню слід подбати про ТВ-тюнери, якщо у будинку немає кабельного або супутникового телебачення. Аналог збережеться на обмеженій території та для певної категорії телеканалів. Національна рада очікує ухвалення змін до постанови Кабінету міністрів до плану використання плану РЧР, що дозволить до кінця року продовжити роботу передавачів, що поширюють програми на кордоні з Російською Федерацією, програми НСТУ та місцевого мовлення до кінця 2018 року. Таким чином, 758 передавачів продовжать роботу до кінця поточного року. Це складає 40% від загальної кількості аналогових передавачів. На Миколаївщині можливість вести аналогове мовлення до кінця нинішнього року отримують 3 місцевих телеканали. На нашій області, на більшості території залишаться лише телеканали НСТУ, тобто ЮА-1 та телеканал Миколаїв. У місті Миколаєві ще залишиться 35-й канал, а у місті Первомайську – Олта. Тобто це ті місцеві телеканали, які не отримали ліцензії на цифрове мовлення, але мають отримати її до кінця року. Я думаю, на сьогодні 90% людей розуміє, що працювати з аналогом, який, ну, вибачте, в 1936 році вімкнувся і, мабуть, трошки застарів, і з'їдає дуже багато частотного ресурсу, а це наше загальне добро. Його можна продавати, отримувати прибутки для нашого пенсійного фонду. І головне, на цьому частотному ресурсі можна запускати наступні технології 4G, 5G. У Нацраді стверджують, що роблять це можливе, аби сигнал отримували в кожній оселі. На сьогодні є ажіотажний попит. Тому що говорилося про це багато, говорилося про це декілька років. За останні 3 місяці, ну, я просто не знаю в області, наприклад, жодного ЗМІ, де не вийшло б матеріалу, де говорилося б купуйте приставки. Особисто я купив 3 місяці тому за 280 гривень, це не настільки значна, я думаю, все-таки сума. Діти, онуки можуть скинутися бабусі по 50 гривень і купити цю приставку. Потім є ще такий вихід, як звертатися все-таки до органів соціального захисту, дзвонити на гарячі лінії, казати про цю проблему, тому що і Національна рада звернулася з листом до очільників областей. Наскільки я знаю, Кабінет міністрів готує такого листа. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в миколаївських школах відбудеться пробна посадка учнів. О 9-й годині до навчальних закладів запрошуються батьки та учні, які навчаються у першу зміну. А на 11-ту годину відбудеться посадка школярів, які відвідуватимуть школи у другу зміну. І на цю годину це вся інформація. Я передаю слово у студію «Нового дня». А повернусь вже за півгодини.